Колектив митців вирішив відтворити частину Берлінської стіни в рамках арт-проекту, що стартує у жовтні. За попередньою оцінкою, роботи з відновлення стіни триватимуть 4 тижні. Планується створення туристичного маршруту вартістю 15 євро. Відвідувачам пропонуватимуть смартфони із закладеним екскурсійним маршрутом, а від власних мобілок доведеться буде відмовитись. Також екскурсантам запропонують перегляд документальних фільмів, відвідування виставок і концертів. Головний меседж проекту – змодельована подорож в іншу країну та розуміння того, що таке втрата свободи.